Подивіться, як прикольно роблять який вигляд декоративні панелі МДФ. Тобто в нас тут фарба, ось така в нас тут ніша. Це була в нас від забудовника. І ми всередині сюди кинули ось таку реєчну МДФ панелька. Вона має приблизно десь 1,5 см товщину. Звичайний МДФ в плівці. Але вигляд просто шикарний. Щоб сюди підсвіточку завести, але не планували. Тому без підсвітки буде телевізор. І тут буде тумба, яка буде підсвічуватись. Крутяк. Вже покажу результат після, звичайно. Користуйтесь і зберігайте.